Ви, як їхали сьогодні на зібрання. Ви були, коли ви виїжджали, впевнені, що ви приїдете? Ви знаєте, я, я скажу приведу приклад такий невеличкий. Мені пару днів тому назад треба було їхати на один апойтмент. І коли я їхав по фривею, мого сина розвеселило мене не дуже. Якісь долі секунди. По якійсь причині перед нами всі машини зупинилися. Де, якщо б не вискочив би на Карпулку вчасно, і добре, що нікого з боку не було, ну, не знаю, чи доїхав би на апойт. І через що я задумався над таким одним цікавим запитанням? А якби не І ми можемо перерахувати, що може не. У нашому житті. Чи був би ти таким, як ти є? Чи сидів би ти сьогодні на цьому місці? Чи, мав би ти те, що ти маєш? І я хотів би зараз привести у приклад три особи з Біблії. І я хотів би, коли я буду говорити про цих три особи, три мужі Божих, щоб ми тримали. У своїй думці запитання, а якби не, чи змогла б та людина Божа зробити те, для чого приготував її Господь? Бог живий, під яким все і всі ходять, під яким він бачить наперед, що потрібно йому. Давайте зараз, зараз ми мали всереду брат Ігор більше говорив про Йосипа. Я над ним не буду зупинятися багато, але він іменно в мене вписаний в тому, щоб на нього звернути увагу. Тому що в його житті це дуже яскраво видно. Йосип народився в сім'ї. По якійсь причині ті чи інші, воно зараз було більше говорити, був любимим у батька. Батько його полюбив, Бог йому дарував сни, дарував йому бачення наперед, дав йому бачення, що станеться в його житті. А велике бачення. Брати, батько склоняться перед тобою. Але давайте подивимося. Якби не зрада братів, боляче, брат, рідний, незалежно, який ти, може, був в сім'ї, любимий і нелюбимий, рідний брат ударив тебе у спину. А якби не це, попав би він чи до Єгипту? Попав би він туди. Де він міг би піднятися? Я не знаю, по якій причині, але він оказався роз... на, на наший час, можна було б сказати, людиною розумною. Тому що йому там, як рабу, довірили дім управляти. Він знав номера, він міг написати, він міг порахувати. Не знаю, чи він навчився це в домі батька свого, чи, можливо, ще щось було. І він там служив. Можливо, якийсь досвід він набув. Потім сталося так, що йому прийшлося попасти в темницю. І я знов задам за це запитання: а якби не ця темниця? Чи зміг би він. Бути ким він став. І потім роки тисячоліття ми про це читаємо. І до сьогоднішнього дня діти просто неймовірно люблять цю історію. Дорослі просто звертають увагу на це, якби не ця тюрма. Якби не ці люди, яким він розказав їм сон, все-таки все забули за нього, що він там був. Але сталося так, що Бог все-таки бачив, що привів на пам'ять тому, що, можливо, навіть на нього уваги не звернув би, що є там в темниці той, хто може сон тобі пояснити, бо він мені пояснив. Подивіться через таку жилочку, якби не це все, чи міг би стати Йосип Йосипом, другим по фараону. Я скажу ні. Але під цим, якби не, я бачу вірність Йосипа Богові. Він рішив лучче, хто знає, буде де, аби тільки залишатися вірним Богові. Він не зрадив Господа, і Бог стояв за ним. Куди б він йшов? Не йшов би якою долинною темряви, і Господь був з ним. Давайте глянемо на Давида. Знаєте, цей псалом 22, багато пане знають. Господь є пастир мій. Його всі знають на пам'ять. Він то сказав це і псалом. Це муж по серцю Божому. Ви знаєте, до сьогоднішнього дня кожен ізраїльтяни, якщо сказати за Давида, у них жду захватує. Тому що до сьогоднішнього дня це цар із царів. Давайте не можемо, ми не будемо сьогодні звертати на другі такі питання з історії Давида. Але давайте подивимося таки на декілька таких моментів. Давайте подивимося на декілька, десятків років попереду народження Давида. Подивіться, а хто війшов в його родовідну? В його родовідну війшла Рут. І я вже бачу, як з того часу Бог почав готовити такий ґрунт для приходу свого такого царя. Руф це прабабушка Давида, яка ще, можливо, мала одну із самих тяжких доль, яких ми можемо сказати для жінки. Придивіться на долю цієї жінки. У молодому віці, потирала чоловіка. У молодому віці вона побачила, що таке горе і не знати, де взяти хліба. У молодому віці їй прийшлося подорожувати з одного місця в друге і шукати цього, йти на роботу ночами і працювати, і шукати там, де йти за другими людьми, збирати. Свого роду можна було б на сьогоднішній день сказати, вона принижувалася багато. Приходилося схилити голову, там її навіть принижували ті робочі. І прийшлося навіть матері прийти розказати. Вернісі свекрусі, не матері, навіть. Але вона залишалась вірною Богові. Залишалася. Служити для Бога, і Бог вознагородив. Через декілька століть, може навіть не століть, десятки років, а народився, може, правнук, вона його і не бачила. Але він став царем. Бог вибрав, Бог провів. А за вірність нагородив. Подивіться далі, на цього мужа Божого Давида. Дев'ятий з сім'ї батька. Не первенець, не другий, не третій, дев'ятий. Подивіться на його історію. Таку просто прогляньте. Пасе вівці, приходить Самуїл, вибирати царя, бо його Бог послав. Вибирає. Так, перший ні, не проходить. Не той, другий не той, третій, та не той, восьмий, та і той не той. Та вже кого, чи в тебе ще хто небудь є? Звичайно, є. От там пасе вівці. Кличуть о він. Господь вибирає. Подивіться, що він каже. Я просто приведу в приклад. Він каже, коли Лев приходив, я доганяв і забирав ту овечку. Коли ведмідь приходив, я забирав теж. Браті і сестри, ви коли-небудь увечері зустрічалися з собакою на вулиці? Народ, Боже, я маю такий досвід. Я знаю, що таке зустрітися з собаками ввечері. Вони мене не покусали, але з них збили. Так вони десь там бігли, я не знаю, що сталося. У мене декілька, потім тижнів після того синяки на ногах були. Ну, я не буду зараз переказувати, які в мене були почуття тоді. Ну, добре, я злякався. Ну, в ніч темно на Україні, йдеш на вулиці нічого не видно, чуєш собаки гарчать і біжать. А куди вони біжать і куди гарчать, ти не знаєш. І ви знаєте, це собака. А це лев і це ведмідь. Це не є просто хтось такий. А пробували кудись кинути камінчика, щоб закинути далеко, а щоб ще кудись попасти. Ви знаєте, я хочу сказати на серце Давида хочу звернути і на його силу, і на силу Духа Його. Я скажу це була людина дійсно по серцю Божому. Це була смілива людина, це була мужня людина, це була людина, яка може захистити. Ті, хто йому належать, і він міг захистити овечок від лева, від медя, він міг захистити і народ Божий Ізраїля від Голіафа, і ворогів його. Бог вибрав людину, яка є по серцю своєму, по його серцю. А де підійшов? І що я хотів би сказати? Аби не. Цей урок, який він получив, там Паш Тих Овець, бути хорошим відповідальним пастухом, а потім лідером Божим. Якби не цей час, чи він мав би мати це? І третю людину я хотів би зараз привести знову заповіту, можливо, не буду так в подробностях його життя описувати. Але скажу таки після того і зачитаю одне з місця і Писання. і е, хотів би привести в приклад Савла, потім його ім'я було переіменоване на Павла. Я привів цих три тільки. Але ви знаєте, якщо б ви взяли сьогодні кожну особу із Біблії, і ви задали бся цим запитанням, якби не. В Даниїла те, що сталося в житті, ким він став і де він був? І як Господь прославився в його житті? Якби не там Єремія чи Якщо, якби не Моїсей, я зараз сказав, би за Моїсея теж в подробностях о життя його, якби не те, що сталося, чи міг би Господь його використати як свою посудину? Я скажу, Савл, Павло, навчений фарисеї з фарисеєм, навчений мудрості той, якої вже він мав на той час, був вченою людиною і наставлений у ніг Гамаліїла, знаменитого вчителя на той час. Чи він зустрівся з Ісусом Христом на дорозі в Дамаск? І потім, знаєте, служив Богу, скільки він там служив, подорожував він багато, а потім прийшов час і каже, все-таки тобі треба буде стояти і свідкувати перед царями. Якби не ця вся історія, якби його не навчання, не цей експіріенс у житті, чи зміг би він засвідчити про ім'я Господнє перед царями? Відповідь віддайте собі, якби не те, що сталося в твоєму житті. Через те, що, може, сьогодні проходиш і ти не можеш дати відповіді. Я скажу одне. Господь є Бог, перед ним залишайся вірним. І Він покаже свою руку. І він покаже результати, для чого він тебе провів. І дасть тобі відповідь свого часу. І зараз я хотів би зачитати одне місце з писання. Це плач Єремії з третього розділу, з 21-го віршика, і так декілька віршиків. Це плач Єремії 3,21. Оце я нагадую серці своєму. Тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилося його милосердя. Нове воно кожного ранку. Велика бо вірність твоя. Ви знаєте, це сильні слова. Оце я нагадую серці своєму. Тому то я маю надію. Я маю надію, тому що Господнє милосердя проявляється у моєму житті кожного ранку. Кожного моменту, коли ти йдеш і виходиш повертаєшся. Він є Богом мого життя. Я хотів би, щоб і ти сказав, сьогодні це для себе. Господь є Бог мій, Він є Бог мого життя. Його милосердя поновилося сьогодні наді мною.